Использовать данные следствия в своих интересах пытаются адвокаты на процессе по делу Геннадия Труханова. Доказательную базу антикоррупционной прокуратуры они трактуют как основание для вынесения оправдательного приговора. Адвокаты обвиняемых подобрали для выступления в дебатах нужные цитаты из показаний свидетелей. Именно тех, кто давал отрицательные ответы на вопросы следствия. «Не помню, не знал, не видел, не присутствовал». Многие депутаты и чиновники на момент допроса вдруг потеряли память. Не пригадуючи, ознайомлювалася із документами, які додавалися до проекту рішення. Документів щодо оцінки особисто не бачила, інформацію щодо стану приміщення не пригадує. Чи були до проекту рішення зауваження виконавчих органів, не пригадує. Про продавця приміщення свідку також нічого не відомо. Свідок належить до фракції «Блок Петра Порошенка». Зазвичай у них перед сесією буває засідання фракції. Чому? Про те, чи було цього разу засідання, не пригадую. Інформацію щодо участі цього приміщення в проєкті «Прозорофіс» не володіє. І так далі. По мненню адвокатів, всі озвучені показання свідчень підтверджують законність рішення міського совету. Но якщо депутати не бачили документів, не були на засіданні согласительного совету, не знали стоїмості здання, то чому і за що голосували? Получається, покупали кота в мішке, а чиновники мерії скрили важніші подробиці будущої сделки. І, следовательно, дані показання свідчень можуть тільки підтвердити обвинення. Или, по меньшей мере, не оправдывают обвиняемых. Также защита пыталась размыть ответственность конкретных лиц, перекладывая ее на безличный городской совет. Решения принимали депутаты как коллективный орган, а коллективной ответственности по закону у нас нет. Деньги из бюджета ушли, и никто не виноват. Встановлено, що до місцевого бюджету територіальної громади міста Одеси внаслідок придбання Одеської міської ради нежитлових приміщень згідно договору купівлі-продажу від 12.12.16 реєстровий номер 2991 не завдано матеріальної шкоди. Доказательства, собранные антикоррупционной прокуратурой, свидетельствуют о противоположном. Коллегия судей терпеливо выслушала выступление защиты, не вмешиваясь в процесс. Александр Виноградов, Андрей Терещенко, телекомпания «Круг».